На Дніпропетровщину насувається сніговий циклон. Цієї ночі та наступного дня в області очікують ожеледь, мокрий сніг і сильний вітер. За прогнозами, протягом доби випаде до 10 сантиметрів опадів. В обладміністрації закликають водіїв за можливості утриматись від поїздок та не виїжджати на дорогу на літній гумі. Облавтодор, рятувальники і комунальні служби переведені в цілодобовий режим чергування.